Мойсей пише про праведність, що від закону, що людина, яка виконує, буде не вжити. А про праведність, що від віри, говорить так. Не кажи у своєму серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже? Близьке до тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Каже Бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці поміж юдеєм та поміж Геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Дякуємо тобі, Боже, за обітниці твої, слово твоє, день цей. Дякуємо тобі за поховання гріхів наших в немічній, побитій, зруйнованій плоті твого Сина Ісуса Христа. І дякуємо тобі за славу воскресіння твого, де ми воскресли разом з ним для нового життя, для радості, щастя, благословіння. Дякуємо тобі, Господь. Благослови це слово, в ім'я твоє молимося. Амінь. Амінь. Прошу сідати. Христос воскрес! Минула тривога. Христос воскрес! Смерть переміг. Радісний день. Ці слова можна говорити постійно, з ранку до вечора. Думаю, що я, може, навіть не скажу вам сьогодні нічого нового, крім того, що вже сказали, і всі ми чули сьогодні. Але я хочу привітати свого брата. Він сьогодні з нами, в нього народився син. Дякую. Вуйком. Третій раз, так що. Це добре. Всі, хто хлопців, яких були дівчатами, тепер народжуються хлопці. І в Толіка, і в Джошуа, і в Натана з Кейтлен теж, я чув, буде хлопець. Так що вже хлопцю можна заспокоїтися. Може, це не зовсім пасхальний жарт, але Бог нам радість дав. І тут, в цьому місці, я вчора мав цікавий спогад. Часом ти зустрічаєш людей, з якими ти раніше багато часу проводив, і вони наштовхують тебе десь на спомини якісь такі. І вчора в Рясних був такий концерт. Такої реп-музики, такої молодіжної, якої би я в житті не слухав, але дітям це подобається. Але і вони запросили її в їхній школі, де вчиться мій Тимофій, вчиться теж син мого друга, такий Юрій Стефанович, ми з ним разом в університеті вчилися 5 років. І так наші шляхи в певному сенсі розійшлись, він став адвокатом, але так цікаво, що наші діти вчаться разом. І десь там разом чудять поза школою і всяке інше, але вони запросили його на цей реп-концерт, і він приїхав теж. І приїхав, і ми стояли, спілкувалися, і я кажу, заходьте, він, та ні, а він атеїст, він такий, він переконаний атеїст. І це так цікаво, що людина може бути навіть в роках, в літах, такою переконаною, від відсутності Бога і доводити, та я знаю всі аргументи, мене навіть не стали ні про що не говорити. Це не заважає взагалі спілкуватися на різні теми. Але я просто цікаво думав. Я згадав за це за наші студентські роки. Ми був час, а ми цікавились такими. Ми разом вчилися на кафедрі культури і там вивчали там всякі ці всі речі. Була така книжка модна, її написав такий французький письменник Ернест Тренан. І вона цікава з точки зору, він написав, називається «Життя Ісуса Христа». І в цій книжці він пише такі високопарні, високодуховні речі. Христос, Ісус – найкраща людина в світі. Ісус взагалі
якщо з точки зору моральності він перевершує всіх, він перевершує всіх моральних вчителів, він перевершує всякі всі моральні закони, він іде понад це все. Ісус з точки зору громадянина і суспільства – це взагалі найкраща річ. І вчення християнства по відношенню до держави, по відношенню до сім'ї і моралі і всього – це взагалі вважається найкращим вченням. І він насправді возвеличує Христа, але доходить все до певного моменту, до моменту, що називається момент істини. Але коли він починає говорити, ну, чи Христос був Божим Сином? Ну, звісно, ні. Але чи Христос воскрес з мертвих? Ну, як ми можемо вірити в такі дурниці? Чи Христос був Богом? Ну, перестаньте, що ми живемо в 20 столітті, як ви можете такі дурниці говорити? І цікаво, що ця книжка, вона була таким якийсь часом дискусією такою між нами. В тому плані, я думаю, десь він на тому рівні і залишився, але я не міг зупинитися на цьому. Я якби думав зараз і як, де ця межа? Христос, ясно, ми розуміємо, він найвищий, він найкращий, підстав праву щоку, коли тебе вдарили по лівій. Віддай свій одяг, коли тебе вимагають. Пройди милю, якщо тобі дві милі, якщо тебе заставили пройти милю, і все решта. Але коли доходить мова до чудес, коли доходить справа до надприроднього, і раціональний розум, він робить на тому такий блок, як такі речі взагалі можуть ставатися, як взагалі це все може ставати істинним і справжнім. Але Бог якимось чином дає нам цю річ, про яку ми читаємо тут, що є віра, яка йде понад. Віра в Христа. Віра в Боже Слово, віра в Бога йде понад раціоналізм, вона йде понад людські точки зору, вона йде понад навіть наш особистий, персональний, емпіричний чи який хочете досвід, який ми маємо в своєму житті. Вона йде абсолютно понад. Вона йде понад все. І я, читаючи Біблію, вірячи в Бога, маючи спілкування з Ним, пересвідчуючи Його в своєму житті, я розумію одну річ, в мене нема проблем вірити з тим, що Мойсей перевів євреїв через Червоне море, як по суходолу. В мене нема проблеми з тим, що повірити, що Марія зачала Ісуса Христа непорочно. У мене нема жодної проблеми з тим, щоб повірити, що Христос, Ісус був Богом і людиною в одному тілі. У мене нема жодної проблеми з тим повірити, що Він в дійсності помер. І Його поклали в цей гріб і поховали, а все так, як мало бути. Але Він встав або воскрес із мертвих. У мене нема жодної проблеми повірити в те, що одного дня я помру. В це я вірю, це 100%, це нормально. Але в мене нема жодної проблеми, вірячи в те, що коли я помру, мій дух, душа відділяться від мого тіла, якщо не станеться схоплення, і я буду з Христом, як пише апостол Павло, завжди з ним. Абсолютно жодної, ноль. Взагалі, є питання, як я помру, це вже інше питання. Кожна людина не дуже хоче десь це, але мається на увазі, як би воно не сталося, як би воно не було. І ми маємо цю надприродню річ. І це, ймовірно, ми зібралися тут в групі однодумців. Не то, що ми однодумці, ми себе переконуємо, чи ти віриш, що Христос воскрес? О, я вірю, я так поможу, мама не вірю, що так хочеться десь в це. Але як це може бути? Ну, я не знаю. Ну, люди ж не воскресають, люди з мертвих не встають, ну, це ж не стається так. Але абсолютно жодних проблем. Христос встав в тілі і пішов. Його сила його любові вибила той камінь, відвалила його від тої гробниці. Він являвся, він був на землі, він є сьогодні з нами, він є присутній серед нас, він є присутній в нас. Він є живий, абсолютно. І Павло каже, де є сьогодні Христос? Не говори там, щоб виводячи чи зводячи його, але близьке є до тебе, до кожної людини слово віри, яке говорить,
що Христос є тут. І тому ми вітаємося, і це є добре. І це насправді неймовірно, що може часом нам бракує десь відваги сказати Євангеліє своїм рідним, чи своїм сусідам, чи навіть родичам, близьким. І... Але сьогодні, в цей день, це так відкрито, це так правильно, це так добре. І ми навіть провокуємо людей, ми говоримо «Христос воскрес!». І люди навіть не віруючи в ці дні відповідають «Воістину воскрес!». Але Бог щось робить. Дивіться, апостол Павло каже, коли ти в серці своєму віруватимеш в Господа, і устами будеш визнавати, що Він воскрес, і в серці будеш вірити, що Він воскрес, і устами будеш визнавати, то що? То спасешся. Як приходить спасіння в життя людини? Як спасіння прийшло в наше життя? Але це добре мати віру в серці. Там ми часом зустрічаємо в нашій культурі тих людей, які не люблять говорити про Бога, про духовні речі. Ми маємо своє, ми в своє віримо, не чіпайте мене, в мене є своє. Але Бог хоче це витягнути десь назовні. Вчора говорю з цією невіруючою людиною, як Христос воскрес. І воістину воскрес. Він відповів, я не знаю, що може відбутися, я не знаю, що може статися. Чи прийшла віра в його серце, чи вона змінила його, я не знаю. І знає Бог. І це в певному сенсі не є завжди наша справа десь залазити комусь там в дєбри його душі, підсвідомості і десь там щось колупатися. Це є між Богом і ним. Справа є одна, сказати про Христа, який прийшов, який помер, який воскрес заради нього. І Павло каже, серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Кожен, хто увірував в нього, не буде засоромлений. Подумайте про себе. Чи ви, скільки років ви вже увірували в Бога після того дня, коли Він прийшов в ваше життя? Чи ви є засоромлені на сьогоднішній день хоч чимось в Бозі? Я ні. Я не засоромлений. Все, що я маю, Бог зробив, і я не засоромлений абсолютно жодним днем, проведеним з Ним. Я і з Ним мається на увазі. З ним, так, ми можемо мати різного роду речі з людьми, і це є правда, але Бог виводить нашу праведність назовні і змінює цей світ, змінює нас самих. І кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. І ми маємо, звісно, багато прикладів, хто зможе навіть сказати, ну як же ж ті люди, які померли за Христа в тюрмі, чи померли за віру, їх катували і знущались, і багато чого іншого сталося в їхньому житті. Де був Бог, коли ці всі речі траплялися? Чому Бог не прийшов, не покарав всіх безбожників, не заступився за своїх овець? І багато з християн померли, дуже часто навіть мізерною смертю, навіть ніхто навіть не знав, де їх поховали і що з ними сталося. Чи вони були засоромлені? Ні. Абсолютно ні. Ні. Прийде день, і Бог виведе їхню праведність назовні 100%. Прийде день, і Бог покаже себе в силі, і все це мене. І це перетвориться зовсім на інше. І так як історія про попелюшку. В цих історіях є насправді дуже великий духовний зміст. Я одного дня, там був якийсь час такий тяжкий в моєму житті, я думав багато різних, як часом це всіх нас буває, десь такі речі. І десь Дух Святий сказав, дочекайся до небес. І я подумав, це дійсно, це правда. Це правда. В цьому світі Христос
а не обіцяв нам багато. Він сказав, в світі будете мати утиск, але будьте відважні, я переміг цей світ. І в дійсності Павло каже, якщо ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому житті, то ми що? Ми найнещасніші зі всіх людей. Якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші зі всіх людей. І це є правда. Тому що наше життя є сховане з ним в небесах. Тому що кращі дні в Христі ще навіть не наступили. Тому що дні блаженства, благодаті Божої, вічного перебування з ним, це є все попереду. Сьогодні так, в цьому світі гріха і темряви, і всього, що є, ми маємо цей радісний день щастя, насправді. І Бог є, Бог присутній. Бог навіть змінює наше місто. Навіть видно, як коли їдеш по місті, видно, що щось відбувається. Як пастором, навіть в селі святкова атмосфера. І сьогодні, коли їдеш, навіть водії зупиняються і чемно пропускають людей. І люди йдуть, усміхаються і мають цей... І люди розуміють, що дійсно щось сталося. І це щось надприроднє. Це не є щось таке, що хтось когось заставляє. Як в Північній Кореї, да, коли люди виходять на паради, там всі однаково кричать якісь гасла, і це видно, що це інспіровано десь з кимось оркестрована річ. Але тут це є від серця, від душі. Навіть люди, які, можливо, десь далекі, вони хочуть робити щось добре сьогодні. А людина хоче зробити щось добре, якось проявити свої кращі якості в житті. Можливо, хтось ніколи не усміхався, але сьогодні він усміхнеться і зробить щось комусь приємне, да? Тому що цей день особливий. Так, але це ще навіть не є то. Це ще навіть не є то, до чого Бог нас готує. Бо Христос сказав, що так само ми будемо разом з ним. І будемо пити чашу разом з ним. І ділити те, що має він. І сказано так само, що він перемінить тіла наші на тіло його, таке саме, як в нього. І нема в мене питання, проблем, щоб всім повірити теж. Так, Бог перемінить, абсолютно. Станеться ця духовна метаморфоза. Бо нема різниці між Еленом, бо Господь є Господом для всіх. Багатий для всіх, хто кличе його, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Це неймовірна звістка. Кожен, незалежності від того, кількості гріхів, далекості чи близькості до Бога, незалежності від того, що сталося, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. А тут не мова не йде про свідки ім'я Єгова. До речі, свідки Єгова люблять маніпулювати цим віршем. Мова йде про Господа Ісуса Христа. Весь контекст говорить саме про нього. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Спасений не тільки в цьому віці, але спасений для майбутнього благословення. Христос прийшов для того, щоб ми мали життя, як він сказав. І мали життя з подостатку. Я і пастир добрий, я складаю життя своє за овець для того, щоб вони були там, де я. Я прийшов, щоб ви мали життя. І з подостатком, щоб мали. Бог, який є багатий на благословення, він дає благословення своє нам через свого Сина Ісуса Христа. Звершилось! Це було останнє слово, яке сказав Христос. Останнє слово завжди є за Богом. Його слово мало в собі неймовірно велике значення. Воно означало, що це завершено. Робота – це завершена. Спасіння – завершене. Завершена людина так само в ньому. Кожен, хто приходить до нього, він є теж завершений в Бозі. Він є той, чиї гріхів, Христос сказав, я не згадаю повік. Стародавнє минуло, сьогодні є все нове. Сьогодні є такий
неймовірний день почати нове життя з Богом, нове ходіння з Богом, нові кроки з Богом. Можливо, то, чого я ніколи не робив раніше з Богом, а я можу почати робити це від сьогодні. Бо Христос воскрес. Що нас стримує між ним і нами сьогодні? Де є сьогодні Бог? Він і сьогодні з нами тут. Він є присутній на відстані молитви біля кожного з нас. Він є той, хто віддав своє життя. Він є той, хто більше того сказав, що я йду приготувати вам місце. Я йду приготувати вам місце. Я ще в певному сенсі завершив це, але ще щось не завершив. Апостол Іван каже, а ще є таємниця. Ще є таємниця. Ще не відкрилося, ким ми будемо в Христі. Ще не відкрилося. Ми розуміємо багато. Ми знаємо багато речей, які Бог вже пообіцяв і сказав. Але ще є щось, що Він тримає на остаток. Що Він тримає на закінчення. Що Він тримає для того, щоб було виявлено. І це все правда. Тому що Христос є істина. Я є дорога і істина, і життя. Він є ця істина, яка прийшла в цей світ. Понтій Пилат перед розп'яттям запитав нього по-філософськи, як римляни любили цю річ, коли зайшла мова за істину, питаючи в нього, що ж є істина? Що є істина? Так цікаво, людина може говорити з тим, хто є істина, задаючи йому дурні питання. А що ж є істина? Істина, вони казали, в вині, істина там ще в чомусь, істина в тому, істина в цьому. Але Христос був, є і залишається, і буде цією істиною. І з нею можна говорити, на неї можна дивитися, як Пилат, і не розпізнати її, як Ренан, і казати, та справді, неймовірна людина. І Пилат це визнав. Насправді він дивився на Христа, а він був вражений. А він був вражений його відвазі, він був вражений тим, що цей чоловік не віляв перед ним, але відповідав по-латинськи влучно настільки, що навіть Пилат, люблячи цю лаконічну, точну мову, був вражений. І з мудрості і з простоти слів Христа. І тому він не хотів знімати цю табличку, казав, я написав то, що я написав, я зробив то, що я зробив. І довго мав цю боротьбу всередині себе, щоб зрозуміти, з ким він говорить, хто це є, хто є ця особа, хто є ця людина, чому я маю зараз з ним спілкуватися, чому мені взагалі випала на долю зараз ця участь, зробити це, умити свої руки, віддати це євреям і стояти на цьому переломі. І Бог ставить нас так само на це місце дуже часто, щоб вибрати між ним і між світом. Пилат вибрав світ, він вибрав любов до Цезаря, він сказав, він вибрав любов до Кесаря. Коли натовп почав йому погрожувати, сказав, ми напишемо лист Кесарю. Ти не добре робиш. А він вибрав Кесаря. Але ми вибрали Христа. Ми вибрали Христа. І ми не засоромлені. Апостол Павло каже, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Тому що Христос прийшов в цей світ. І він прийшов для того, щоб ми мали це життя. Життя з подостатком. Він воскрес. Для нового життя. Воскрес для нас. І ми воскреснемо разом з ним. А Павло каже, каже, не переживайте за ваших покійних, які відійшли в Христі. Бо як Христос помер і воскрес, так само і покійних через Христа. Він приведе для нового життя. Одного дня ми побачимо новий світ. Але це вже буде інша проповідь. Інша історія. Так що хай вас Бог благословить. Веселих свят, ми дякуємо тобі, Господь, дякуємо тобі за день сьогоднішній, день твого славного з мертвих встання, за день, коли ти поховав все, що розділяло нас і тебе, поховав наш гріх,
поховав плоть. Дякуємо тобі, Господь. Дякую тобі за те, що ти встав з мертвих в новому тілі і даєш нам це нове тіло, Господь, нові думки, нові бажання, які є в тобі. Вони не є просто нові, але вони є думки з благословенням, з твоїм благословенням, з радістю, твоєю радістю, з миром, твоїм миром, Господь. Ми славимо тебе, дякуємо тобі. Боже, і молимось теж сьогодні за наше місто, за нашу країну, за те, щоб ти беріг людей в цьому світі теж спасінням твоїм, за те, щоб ти приводив людей, щоб Дух твій святий працював. Бо спасіння є таке реальне, є таке доступне, і ми розуміємо, що одного дня це зупиниться, це завершиться, цей ковчег закриється, прийде інший час. Ми розуміємо це теж, віримо і бачимо, що ці дні теж надходять, але сьогодні, поки є день, поки є можливість, Господь, спасай людей, працюй в їхніх серцях і в наших теж, Боже. Дякуємо тобі, славимо тебе, в ім'я твоє молимось. Амінь.